Мені дуже подобається брати інтерв'ю у зірок. Вони такі цікаві співрозмовники. Гурт «Тріода» після вокального шоу «Х-Фактор» став дуже популярним. Тепер хлопці – справжні зірки. Але в житті вони дуже щирі і прості. До того ж, дуже люблять Харків. В Харкові дуже часто буваємо, запрошуємо. Нам приємно те, що Харків нас любить. Так. Володимир, Олександр та Андрій розповіли, що дуже люблять співати ліричні композиції про кохання, але часом переглядають свій репертуар. Знаєте, це вже по відчуттю. Ми бачимо, які в нас є композиції, і відчуваємо людей, підбираємо якось так. Хотілося сказати те, що зараз ми бачимо, яка ситуація в країні, хотілося щось підібрати патріотичне. Тріода подорожує з концертами по всій Україні. І хлопці цьому дуже раді, бо з дитинства мріяли бути співаками. Ми хотіли бути артистами, ми хотіли співати. І тут ми на сцені, тут ми співаємо для людей. І це наша мрія. Для дітей, які теж хочуть стати зірками, у хлопців з Тріоди є одна проста, але дієва порада. Потрібно вірити в себе, любити свою справу, працювати, ходити в музичну школу для дітей, займатися над собою, слухати батьків і все вийде. Ну, ми ж так робили, хлопці, правда? Так. Спеціально для програми «Тіп-топ новини». Настя Садома, «Тіп-топ новини».